Всім привіт! Мене звуть Влада, і я вітаю вас в епізоді нового формату Super Easy Ukrainian. Сьогодні ми вивчимо з вами декілька нових слів і виразів на тему міста. Розпочнемо! Що це? Це лавка. Що я роблю? Я сиджу на лавці. Що це? Це дерево. Що я роблю? Я стою біля дерева. Що це? Це сходи. Що я роблю? Я піднімаюсь по сходах. Що це? Це квітка. Що я роблю? Я дивлюсь на квіти. То це? Це пташки. Що я роблю? Я йду за пташками. Що це? Це фонтан. Що я роблю? Я стрибаю? Ні, я не стрибаю в фонтан. Що це? Це малюнок. Що я роблю? Я дивлюсь на малюнок. Що це? Це гойдалка. Що я роблю? Я катаюсь на гойдалці. Уху! Що це? Це світлофор. Що він робить? Він працює. Що це? Це кіоск. Що є в кіоску? В кіоску є газети і журнали. Що це? Це аптека. Що я роблю? Я входжу до аптеки. Що це? Це будинок. Що я роблю? Я дивлюсь на будинок. Що це? Це ліхтар. Що він робить? Він світиться вночі. Що це? Це кафе. Що я роблю? Я заходжу у кафе. Це бібліотека. Що я роблю? Я беру книги в бібліотеці. Що це? Це юрба. Юрба ходить вулицею. Що це? Це кава. Що я роблю? Я п'ю каву. Смачного. Це смітник. Що я роблю? Я викидаю сміття. Що це? Це Чернівці. Я мешкаю в Чернівцях. Я мешканка Чернівців. Це моє місто. Дякую за перегляд, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на цей канал, аби отримувати наступні епізоди Easy Ukrainian. А також розкажіть, чи сподобалось вам відео такого формату і чи ви рекомендуєте робити такі відео надалі. Всім до зустрічі і па-па!